Мама, яке святе і ніжне слово, і милий образ ожива, і світло враз стає чудово, дитинство радістю сплива. І лагідно сміються очі, то в них тривога забранить. Я знову в дім, до мами хочу, хоч на хвилинку, хоч на мить, у давні броки повернути, скупатись в щирій доброті, хоч трішки з мамою побути, пісні послухати прості, припасти б спраглими густами, як до живого джерела. Але давно немає мами, вона, як квітка, оцвіла.